Високі, урочисті небеса тримають гордо прапор України, немов би хочуть світові сказати, що ми народ великий та єдиний. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Якби там не було, але знову жило недобите слово. Мабуть, не дарма закликає сурма до старого ярма. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Підняти державний прапор України надається голові обласної державної адміністрації Олександру Корнійчуку, голові обласної ради Михайлу Загородному, секретару Хмельницької міської ради Криваку Михайлу Михайловичу, доньці воїна АТО, який віддав життя за Україну, Амброскіні Івані, та курсанту третього курсу Національної академії Державної прикордонної служби України. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожені, як роса на сонці. Братя, коза з тобою.
Державний прапор як символ національної єдності, честі та гідності, традиції державотворення, історії та сьогодення. Кольори його не випадкові. Тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це колір води, без якої не було б життя, не дозрів би хліб. Це колір ясного, чистого неба. Жовтий колір – це колір вогню, жовто-гарячого сонця, безлагідних променів якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, хліба, зерна. Це символ достатку українського народу. Нехай наш прапор майорить у мирній Україні. Усім здоров'я, достатку, процвітання на многі літа!